Вдень військові Російської Федерації скинули вибухівку з дрона на людей, які стояли у черзі біля магазину у Херсоні. Зараз у них нова тактика, то вони снарядами, ну хоч вихід ми слышимо же ж. Уже привыкли. А тут они сейчас втихую стали нам тут дронами. Мы его не слышно. И они вот... Ну, я слышал взрыв, потом сюда вышел, глянул. Там что-то, ну, такой суеты не было. Но говорю, что он так трошки поцарапало его. Все-таки все живы были, ничего такого. Две скорые приехали, забрали, и все на этом. Все, ничего такого. Для нас это как доброе утро. Сьогодні близько 13:10 росіяни знову атакували цивільних в Херсоні. Внаслідок скиду вибухівки біля одного із магазинів в прибережній зоні отримали поранення чоловіки 63, 64 роки, 66 та 55 років і жінка 66 років. Всім надана медична допомога, тим, кому потрібно було надана допомога вже в лікарні і шпиталізовано. Близько 16 години 25 липня російські військові атакували середмістя. Один із снарядів влучив на внутрішнє подвір'я медичного закладу. Пацієнтів у приміщенні не було, персонал приховався в укритті, розповів завідувач господарством Юрій Трунов. Цей заклад під обстрілом вчетверте. Пошкоджено більше 50 вікон, це порядка 15 кабінетів, а остальні – це коридори. Склад, там грязелікування. От. Також пошкоджена шиферна покрівля на складі. От. Ну, вчора була поліція, сказали, що прилетів град. Прильот, жертв нема. Десь це було біля 16-ї години. Основна маса людей вже розійшлася. Прибирати наслідки обстрілу, розказує Юрій Трунов, почали зранку о 6-й годині. Пізніше долучилися працівники комунального підприємства «Хокарс». Близько 14 години 25 липня під обстрілом армії Російської Федерації була і ця вулиця у Корабельному районі. Тетяна показує будинок сина. Снаряд влучив у дах. Я була в другому домі, тому я... Уже вышло, когда уже все это свершилось. Сейчас немножко убрали, а тут, конечно, все крыша, все было на земле. Ну, все повылетало, пол дома. Это все поразлеталось, и окна, и там, ну, все. Можете вовнутрь зайти, посмотреть, там небо чистое. Видно, конечно, там и пол побитый, и они пол делали подогревом. Вот посмотрела, сейчас убрали, там мусор, и там все, ну, все потрощилось. Також у цьому районі артилерійські снаряди пошкодили 6 багатоповерхівок. Під обстрілами були житлові будинки у прибережній зоні Дніпровського району. Пошкоджені 8 осель. В Антонівці минулої доби одна людина загинула, п'ятеро отримали поранення, повідомляє у телеграмі поліція області. Атакувала російська армія і Береславський район. Під обстрілами були Береславська, Нововоронцовська, Новоолександрівська, Милівська та Тягинська територіальні громади, каже начальник району військової адміністрації Володимир Літвінов. Минулої доби ворог, використовуючи авіацію, скинув керовані авіабомби на населений пункт Гінка. Із артилерії наносив удари по населеним пунктам Новоолександрівка, Михайлівка та Бургунка. Окрім цього, використовуючи безпілотні літальні апарати, атакували місто Борислав, населений пункт Любимівка та Дучани. В ході ворожих обстрілів пошкоджено житлові будинки та господарчі споруди мешканців. Руйнацій також зазнали будівля сільського клубу та навчального закладу в населеному пункті Бургунка. Ольга Ляшенко, Андрій Андрюшенко, Ігор Печенко, Суспільне новини, Херсон.